що я вам скажу? ТТ – це дуже цікава річ. Дуже багато з нею проблем в мене. В тебе проблеми з ТТ вже? Так, да, чувак. Мене ну, що таке? Вся приборка горить. Просто вся приборка горить. Так ти ж замовляв на ВЕКу. І АБС горить, і ЄСП горить, і РБ горить. Я це все ремонтував, все одно все горить. Причому я був у Саші, питав за твою тачку. Саша сказав, що в тебе офігенна тачка. Що вона реально в дуже хорошому стані. Ні, вона в стані офігенному. В плані цього питань немає. Що зовнішнє, що всередині. Їде вона прям булочка. Але в мене просто іноді все лагає чомусь. Це моя така проблема. І ще, проблема в тому, що ніхто не знає, що це за машина. Дуже рідка в Україні. Це все твій геморой, і ти цим всім грайся. Ми зараз будемо розмовляти про нашу бричку, яка в дуже непоганому стані, але хлопці покращують, роблять її все круче, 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 круче і круче. Хто не дивився попередню серію, обов'язково подивіться. На чому вона закінчилась? Закінчилася вона на тому, що ми пригнали машинку до детейлінг-студії і розказали все, що плануємо з нею робити. Вибирали колір дісочків, вибирали колір машини, основний колір машини, вибирали багато чого, вибирали і приймали рішення. Дякую всім, що писали коментарі, голосували, який вам колір подобається. Я не знаю, який колір буде. Вітя теж не знає, який колір такі вибрали пацани. І для нас зараз це буде тупо сюрприз. І для вас також. Тому що ви задонатили на цю машину, і це ваша майбутня тачка. Ви зараз побачите її колір. Так, коротенько розкажу ще про донати. Тому, як я і сказав, цю машину можна виграти. І виграти її можна всього за 300 гривень. Да, ви донатите на допомогу ЗСУ 300 гривень і автоматично приймаєте участь в тому, щоб виграти цю машину. У нас вже майже все готово по цій тачці, тому готуйтесь. Скоро вже будемо вибирати переможця. Але іще є робота, яку треба виконати. Я просто хочу наголосити на тому, що ми вже змогли зібрати мільйон. Є вже мільйон? Майже. Скільки там грошей? 900. Скільки? 900? 900 з копійками. Так вже буде мільйон, по-любому. Коротше, вже зібрали майже мільйон гривень. Чим більше ви донатите по 300 гривень, тим більше у вас шансів з'являється виграти цю машину. Тобто, якщо ви задонатили 3 тисячі гривень, це у вас 10 шансів виграти цю тачку. Якщо ви задонатили 300 тисяч гривень, то ви вже маєте скільки шансів? Правильно, 100. Якщо ви задонатили... Ладно, успокоїлись, ви все зрозуміли. Зараз балачки в сторону, гроші задонатили, і ми вже йдемо дивитися на новенький колір з новими дисками, з новими фішками нашу малишку Audi TT. Ні, спочатку ми йдемо дивитися на мого Пікачу. Дивіться, Пікачу. Тому що це машина Пікачу. Прикольно, слухай, це круто. Ще приборку зробив. Знаєш, я люблю цю машину, вона офігенна насправді, щоб я не говорив. Сань. Ну що, воно тут. Да, тут, там, за цими дверьми? За цими дверьми, вони тоді закрилися, ми її залишили, але зараз двері буде відкриватися і буде супер вау-ефект. І я впевнений, що виглядає вона. Ну реально охеренно. Якщо чесно, давайте трохи згадаємо, як вона погано виглядала. От, щоб зразу було розуміння. Яка вона була вся пожмакана, подерта, лак був частинами стертий, всі оці рішіточки були некрасиві, вони були такі, вже краска полізла. Бачок, ми, Саня, окремо дозамовляв всілякі запчастини, щоб вони виглядали, ну, як нові, тому що раніше вони виглядали всі подертими. Салон цієї машини виглядав так, ніби там, не знаю, запустили собак, і вони просто розжували його, як тільки змогли. Салон також помінявся. Все в машині, майже все помінялося. Подивились, згадали. І я згадав, тому що я разом з вами це все діло дивлюсь. Андрюх, відкриває? Привіт, друже. Він зараз все відкриє. Я почну тобі питати, розпитувати, чому це так, чому не так. Тому що там і люди цікавилися, є запитання. Тому зараз... Відчаємо. Давай. Готові побачити там монітори в дисках? Монітори? Монітори, так. Да. А в сідухах є? Звичайно. Ооо. Готовий. Ну що, ви готові? Стой. Ми стоїмо задом. Ще не дивимося, да. Ми не дивимося, тому що хлопці бачили, а ми не бачили. Я ж навіть диски не бачив. Хорошо, давай. Інтерв'ю тягнемо. Пацани, а от як вам? Ви вже бачили.
Я думаю, що ви будете в соці. Да? Прям настільки добре? Я прям настільки був вражений, що типу нічого не сказати. Ну що, дивимось? Давай, да? Погнали. Да? І... Полка, блін, подивись на це. Багато людей писало за помаранчевий колір, я чесно, я думав, що, блін, так хотів теж, щоб зробили помаранчевий. Офігенно! У-ху! Просто подивись на ці диски! Ви їх відновили, пофарбували, да? Так. Да, зараз розкажете все. Подивись, які дзеркала чорні, глянцеві! Чувак, вона тупа як нова, вообще. Реально як з салону. Як вона виглядає? Але це ж в приміщенні, ми зараз ще поїдемо кататися. Ну, Коля, просто це глянець, як вона переливається. Так, далі, дивись, спойлерочок чорний зробили. Всі шильдики та аксесуари затягнули в чорний глянець, спойлер чорний, значок Audi чорний. Тут все зробили, скло. Я не знаю, друзі, вам подобається? Мені дуже подобається. Офігенно, фари просто блистять. Фари. Да. Вони тупо як нові. Да, це от тепер я бачу, що вони сірі. В мене вони глянцеві чорні. А це от так я хочу собі, щоб вони от сіроваті такі були. Я, Вітя, побачив вже через скло цей салон перешитий. Це просто торпеда. Я не знаю, ми зараз трохи... Нюхать будеш? Мордою теретися будеш? Все буде. Там ще ж жодна жопка не сиділа. Ну, свій слід. Перше, що буде не жопка, а моє лице. Потім всі будуть казати, що я сидів на лиці у кубар. Ось якась шутка дуже неприкольна. Ладно. По-перше, я скажу дякую тобі. Це не легка робота. Я знаю, як усі кліки клеїться, як воно все важко робиться. Довго мучились? Довго. Відверто всім скажемо, що ми трохи її затримали по графіку, але результат перед вами. Ну, давай тоді відверто, тоді наскільки затримали? Я не вважаю, що це супер затримка. Півтори тижні. Чува, нічого, ми просто, ну, у нас була робота, нам було чим займатися, але головне, дядько, це результат. Так. Можливо, є якісь нюанси, ти про них розкажеш, якщо вони є, будь ласка. Але чим ви зіштовхнулися, от коли почали з цією машиною гратися? Як я казав на самому початку, що як тільки ми почнемо розбирати, ми побачимо якісь нові елементи, які треба буде замінювати. Тобто це були, нам не вистачало, верніше, кріплення і кронштейнів в передньому задньому бампері, ми їх замінили. Так само кронштейн можна буде побачити нові на підкрилках, замінили підкрилки, поставили теж нові. Так само заднього бамперу, в нього не вистачало приблизно 12 кріплень, які саме будуть його правильно тримати у цій формі, щоб вони не відлітав, не дребіжав на дорозі і так далі. Стопи ми заклеїли антигравійну плівкою, тому вони теж мають неперевершений блиск. Угу. Пофарбували всі елементи в чорний глянець, про які ти казав. Так. Бо я сказав, затягнули в плівку, але... Всі пофарбовані, ось цей пофарбований елемент. Шильдики всі пофарбовані, нижній дифузор також пофарбований. Цей елемент, там де стоп доповнювач, він заклеєний. Заклеєний плівка. Це інше фарбовано. Угу. По кольору. Так. Це, мабуть, головне питання. Ви вибирали, думали, вирішили помаранчевий.
Чому? Дивись, ще на першому нашій зустрічі, коли ти до нас приїхав, була така маленька пасхалка. Я весь час був у помаранчевій футболці, тому що вже окремо знав, що цей варіант буде найкраще пасувати для цього автомобіля. Тому ми вирішили цей колір, тому що вважаю, він дуже гармонічно виглядає. І, до речі, ти ще, я думаю, не помітив, тому що він пасує дуже гарно. Цю рамку ми затягнули, це оплейний елемент у чорний глянець. Дуже тобто вона пасує до фуриші. Дуже класно. І я скажу, я це помітив. Так. Це прям помічається і ніби скло стає більшим. Так. І ви, бачу, затягнули в плівку лобове скло. Лобове скло не затягували, ми залишили скло, тому що нам вдалося його зберегти. Ми переклеїли повністю шов, замінили з новим ощінювачем, тому воно виглядає краще. А чого воно таке темне, ніби як затемнене? Так, просто візуальний ефект. На жаль, так, це візуальний відтінок такий, тому що ми в приміщенні знаходимося і зараз дах на кабріолеті закритий, тому візуально такий. Це і добре. Пацани, до вас. Ви молодці, що запарилися і поміняли фари. Ну, вони по-перше фари. Да. Але Андрій зробив нам подарунок, да. Він каже: "А у мене є секрет, який я зробив, а він не сказав". Ми такі, типу, що? Андрій каже: "А я відновив фари. Поміняв там всю проводку". Андрій, розкажи, може, детальніше, бо там фотки, які Андрій показав, були страшні. Там у нас розкрашилась проводка, як виявилось. І зараз фари виглядають просто як нові. Дуже круто. Дякую. Можемо вже додати потім фотографії, надіслати, які у нас є. Чому вирішили взагалі питання стосовно їх відновлення? Тому що вони згодом з часом, як на всіх елементах, вони від експлуатації мають своє пошкодження. Лак почав потріскуватись, злазити з лакофарби, вірніше, з пластику на оптиці. Зовні вони виглядали вже гарно, коли ми підшліфували, відполірували та поклеїли. А от всередині, на жаль, було дуже багато бруду і пилу. І, до речі, тільки на ТТшках, один із, скажімо так, окремих варіантів автомобілів, на яких лак нанесений також із фронтальної частини оптики. Тобто його теж досить складно знімати. Ми його повністю очистили, тому вони зараз максимально прозорі. Ти тепер зрозумів, чому я сказав, ви поміняли фари? Фари дійсно виглядають як нові, як ви бачите, з мене навіть той бред просто понісся. Я вже реально подумав, що пацани дозамовили нові фари. Пацани відновили, вони виглядають, по-перше, як я сказав, як нові. По-друге, всередині ви бачите, що вони чистенькі. Тоді вони були як в пилі, там багато всього було. Лак поліз, і за цього, що поліз лак, воно виглядало трошечки всрато. Знаєш, що я дивлюсь, Віті? Я не знаю, я просто такого не бачу. А де рамка чорна на номерах? Просто воно наче в повітрі висить, да. Маєш на це? Ну, типу, дрібниця. Це так і буде? Ні, ми зробили. А, це ви зробили? А як ви зробили? Це спеціальне кріплення, невидимі рамки. Я вважаю, що воно дуже пасує, тому що гарний колір і якраз таки нічого зайвого не з'явилось на передній фронтальній частині автомобіля. А це прикольно. Я теж собі таке хочу. Реально дуже прикольне рішення. Ну що, підемо далі. Стосовно аксесуарів. Тобі ж всі решітки, вони просто так блистять. Просто прям блистять дуже сильно. Так, стосовно аксесуарів. Всі вони, як ми побачили, вони чорні, вони глянцеві. Виглядають дуже круто. Пам'ятаєте, була серія розпаковок, де Саня притарабанив цілу коробку всіх цих решіток і все таке. Воно не так виглядало там. Вообще. Воно виглядало там все одно трошки покоцано. Да, наче, знаєш, типу, йому там 20 років, да, умовно. А тут воно прям реально нове. Я полапаю, можна я тут свої відбитки залишу, да? Так, пальцем. Це нова. Це та, яка була попередньо на автомобілі. Яка буде краще? Можна подалі, будь ласка, від нас. Звичайно. Що подобається, хлопці? Ну я не знаю, диски. Це кайф, пацани, це кайф. І знаєте, що класно? Що вони не глянцеві, не чорні. У Віті глянцеві чорні, з чорними аксесуарами. Графіт – це круто. От у мене на машині графіт, у Сані на машині графіт. І воно реально, машина, колеса не зливаються з усім іншим. Ви б розумієте, про що я. Рішення з графітами і те, що вони переливаються отак, і плюс вони самі по собі у нас офігенно виглядають. Класно, що ми їх не міняли, а саме відновили і пофарбували. Так. І суперта! Подивись! Я вже думав, коли ти помітиш. Блін, оце класне поєднання просто. Цей такий графіт, і тут сіренькі суперта. Блін, класно, що не помаранчеві зробили, не жовті, не червоні. Оце прям дуже круто і дуже стильно.
А чо так? Ні, ну Андрій нам сказав, що якщо буде щось яскраве, типу червоне, синє, там помаранчеве, то це буде пошло і, ну коротше, так не треба робити. А ти ще глянь, який ефект на дисках. Вони всередині більш темні, а з краю пофарбовані в графіт. І такий візуальний ефект, здається, що вони, типу, ну якісь такі пласкі і прикольні. Ага, ну так. Да. Та вони всі так пласкі і прикольні. Добре. Дзеркала. Чорні, глянцеві. Круто. Пофарбовані наші. Пофарбовані? Наші дзеркала. Ну це наші, ну це не нові. Це ті, що було на машині. Ні, ну я це зрозумів, але як круто пасує до от глянцевих ручок, до цього глянцевого, тут до стоєчки. І оце рішення класу. Чи було б воно погано, якщо було помаранчеве? Не думаю, що було погано. Але чи так прикольніше? Воно просто втратилось. Ми б не бачили. Це було мелоткузом. А це така маленька дрібничка, яка дає акцент. Ручка, дзеркало, решітки, задній спойлер. Це просто... Та взагалі, спойлер чорний. Просто дуже круто. Я за бачок, чесно кажучи, хвилювався. Тому що всі аксесуари у нас затягнуті і пофарбовані в чорний глянець. І я не думав... Ми навіть з тобою, да, Вітя, стояли, розмовляли стосовно цього. Типу, як воно буде виділятися? Тобто знов з'являється ще один колір. Ну, типу, третій. Але ми розуміємо, що це фірмна штука, да, це Audi. Це прям тупо фішечка їх. Сказати погано? Ні. Офігенно. Круто було б, якщо вона була чорна? Не впевнено. От не впевнений. От класно, що залишили її отакою, як вона є, рідною. І все. І це єдине, що залишили. Тобто кожен болтик, кожен, він чистенький, він вичищений, відновлений. Тут просто стільки роботи все вкладено. Типу, як дуже багато дрібниць, їх не видно, але в це вклали дуже-дуже-дуже багато сил і часу. Подиви на кришу. Подиви на наш дах. Вона криша, чорнюща. Криша, от, наче, знаєш, що як взуття наполіроване таке, знаєш, нове, його взяли там гуталінчиком, намазали, от воно прям таке нове-нове, і таким яке. Слухай, може це, я собі заберу, буду спати на ньому? Так м'яко, так приємно. Подивись на ці молдинги, вони ж були всі сірі, вони ж були всі негарні, такі вигорівши. Але... У мене таке відчуття сталося, що не було от них. Були. Були вони, так? Але були вони настільки втраті. Я просто, так, вони настільки втраті, що я зараз дивлюся, наче не те, що це вони нові, а наче це новий елемент повністю. Тобто його начебто не було. У мене таке відчуття просто. У нас нова резина. Ти подивися на цю резину. У нас просто тупо новенька резина, яка ультра хай перформанс. І ми на ній будемо просто наказувати всіх. Наказувати всіх прям. Наказувати. І ви все правильно зрозуміли, тому що була задача машинку зробити не тільки привабливою, а ще й потужно. Наскільки машина стане потужнішою, ви побачите це вже в наступній серії, тому що пацани будуть робити стейджі, ми будемо заміряти 0-100, і твою, до речі, Вітьок, ми теж замірюємо 0-100, бо ми ж не знаємо, скільки вона їде. В тебе спідометр не працює, взагалі нічого не зрозуміло. Тільки по драгі. Ну, є люди, котрі знають. Ага. У нас є Patreon для цього просто. А, да. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from around me. Питання, пацани, багато питань. Андрю, скажи, будь ласка, є якісь деталі, які ми поки не помітили зовні? Давай так, є мінуси? Зовні все пройшли. Є мінуси? Немає. Немає мінусів? Вибували. То прям жодного мінуса. Можеш там придивитися? У тебе є досвід з плівкою. Є досвід з плівкою. І ти знаєш мінуси? Я знаю, що буває. Давай пошукаємо їх. Ну, перше, що треба шукати, це пузирі. Погнали шукати пузирі. І так, вони давай. Можуть бути десь по центру на капоті. Можливо, ви зразу їх не помітите, можливо, трошки. Шукай пузирі. Окрім пузирів, ти далі дивишся на такі стики, бо вони бувають такі дуже нерівні. Ось тут може бути, воно так заламлюється, десь неправильно підрізали, видно ще старий кузов. Ну, тут поки я нічого не бачу. Тож, ти хочеш сказати, все ідеально, так? Ну, тупо ідеально, я не знаю. Тобто, краще, ніж у тебе? Так, краще, ніж у мене, але треба ще розуміти, що тут звичайна плівка. У мене захисна плівка була, і з нею працювати трохи важче. Ну, навіть не трохи, а прям важче. За рахунок плекофарбового покриття, з нею було теж досить важко працювати. Наприклад, ось, якщо подивитися на задній бампер, його форма, як ви бачите, дуже така випукла, так? І всі елементи, тут є такі
вкладинки на бампері, так? Uh-huh. Це один фрагмент оклеєний, це другий, третій, четвертий. Тобто він повністю максимально оклеєний з всіх різних моментів. Тобто не одна плівка, де ви так взяли і затягнули, а бачиш, тось... якраз такі сапу майже не видно. Не видно. Так. Ну, це гарне рішення. Складне питання в плані того, щоб плівка не підривалася. Але все ж таки через час, через тиждень, я думаю, що ми його запросимо на корекцію, тому що це завжди при оклеєнні автомобіля. Ну, покатайтесь на сонечку, ми побачимо, може якісь будуть проблеми, там, наприклад, розвороти на якоїсь фрагменті. Ми це підкоригуємо і далі автомобіль буде експлуатуватись кожного дня. Кожного дня? Так. Я би хотів хоч би раз поїхати покататися на тим же. Пацани, дайте вже покататися. Так ми ще не все подивилися. Ну ладно, так. Да. Що ще є? Був прикольний момент, коли хлопці до мене так в проміжок часу заїхали просто глянути на стан автомобілю, як ми розбираємо, як проходять роботи. І хлопці подивились на внутрішній пластик, на підкапотку. І вони мене запитали, чи пофарбували ми її. Насправді ми її не фарбували, ми добре її дуже очистили та нанесли спеціальний консервант для підкапотного простору. І зараз ти подивишся. І скажеш свою думку стосовно її випадку. Да, тобто зараз самий нецікавий момент для нас завжди буде дуже цікавим, так? Да? Ти так взагалі. Ти зможеш. Та ви що? Офігеть, ти подивись. Ого, бохтим, воно ще навіть трошки жирне таке. Блін, тупо як нове. Це що? Це карбон такий? Ні, це її рідний. Я теж подумав. Чувак, що це таке? Це її рідний колір, воно таке з заводу. Воно просто почистилося. Хлопці намастили його спеціальним консервантом, і воно стало так виглядати. Воно так виглядало з заводу реально. Я реально виглядаю так, наче це прям якийсь кастом-кастом. Ну, типу, не рідне максимально. Серйозно, воно прям таке фактурне просто, знаєш, переливається сірим. Тут таке ребристе, сіточка. А щось фарбувало? Ні. Ну, тобто, от я маю мати. Тобто, це просто ви відмили умовно? Це просто умовно відмили, да? Коротше, Вітя, мій підкапот. Чувак, ну я в житті таке не бачив. Серйозно, в салоні виглядає гірше підкапотка. Тут воно прям не те, що різнокольорове. Але, ну, це потрібно бачити вживу. Камера цього не передає, воно прям реально охрененне. Ти пам'ятаєш, у нас не було цієї кришки, у нас тут було купа всяких проводів, щось трещало, тут не було кришки. Ми знайшли ці кришки, поставили, і вони виглядають теж просто офігенно. Ви взагалі молодці, що запарились. Прям машина в деталях, і оце прям, ну, це інше враження від цього мотору, тому що коли ти дивишся, всі проводочки, все, все воно торчить. Ну, воно і не захищено, це ж все ж таки захист, і нафіга ти по люки на ті провода потрапляти. І це класно, що ви запарилися, знайшли цей захист. Я не налюбувався ще, дай мені поналюбуватися. Воно реально офігенне. Там... А ви щось ще тут міняли? Якісь трубочки, може, нові? Ні? Нічого нового? У нас є нові подушки, опорні підшипники, uh-huh. опорні підшипники стоїк, і у нас є новий бачок. А, і все, так? Так, шланг умивача фар. Якщо ви пам'ятаєте, мексиканці поставили туди садовий шланг, і Андрій запропонував це пофіксити, бо, типу, не камільфо. Окей. А ще так прикольно, номер прям в повітрі. Салон? Так, дуже хочеться салон подивитися. Пропоную відкрити дах, щоб було більше світла і було краще видно вам всім салон. Нам і вам. Так, друже, я ще раз до тебе звернусь, тому що я буду погано спати, якщо я буду знати, що ти так і не задонатив 300 гривень. Ну ти просто уяви собі, от зараз ти такий, ну ладно, задоначу я ті 300 гривень, а вдруг, і... Стається так, що ти виграєш. Реально, ти виграєш за 300 гривень оцю машину. Приїжджаю я, Вітя, пацани, і ми відкриваємо тобі двері, я за руку тебе супроводжую, ти сідаєш за кермо і починаєш їхати і насолоджуватися. І все це сталося тільки тому, що ти задонатив 300 гривень на ЗСУ. Тобто пам'ятайте, що це 300 гривень не зрозумілками. Це для того, щоб ми могли хлопцям допомогти. Ми будемо за ці гроші купляти все, що їм необхідне. І я вже бачу, що купимо ми достатньо немало. Тому що, як я і казав, вже назбирали там мільйон, а я думаю, буде і більше. Тому, друзі, хто не задонатив, щоб я не нервував, задонатьте всього-навсього 300 гривень. 400 гривень! 300 гривень! Я дивлюсь на цей салон і порівнююсь з тим, чувак, того, ну, типу, салону там не було, я вважаю. Там просто дніще, а не салон. Тут прям
офігенно. Він реально новий, оригінальний коврику, новий руль наче, ну все прям конфеточка така. У мене питання, тому що я приїжджав, підзнімав і дивився, як все це діло перешивалося. І я там спілкувався з пацанами, і вони дуже доречно спитали мене, а чого зробили так скучно і просто чорно? Якщо можна було просто стрічку там помаранчевою затягнути, і це було б дійсно цікавіше. По-перше, воно не чорне, воно сіре. Ну, сіре-сіре. Сіре-сіре. Але дивись, у нас салон весь сіре-сірим. І ми зробили реально зовнішній вигляд капець який яскравий, а внутрішній вигляд ми залишили близький до оригіналу. Тобто воно все сіре, воно тут залишилося сіре. Ми трошечки додали іншого сірого в центральну частину, додали перфорацію. І мені здається, це виглядає просто вау. Тобі не подобається? Ні, ну як це не подобається? Чувак, подивись на це. Це точно подобається. Це навіть подобається, тому що машина стала більш універсальною, і вона підійде всім. Як скучному діду, так і Саня вспишка, ну як я, наприклад. І особисто для нас, для людей, які знімають, ну, було б прикольно, воно привертало б увагу, якщо б була помаранчева стрічка. Але ми ж думаємо, і пацани думають в першу чергу за власника, який сяде в цю машину, знаєш, його нічого не буде дратувати, ця стрічка не буде потім з часом ставати сірою, знаєш, типу якби. Ну, не знаю, не знаю. Але дивись, якщо ми зробили помаранчеву стрічку, то потрібно було б ще робити якісь акценти в салоні. Тобто не можна просто взяти на сітушках вальнути стрічки. Можна було б вальнути і на картах, тому що ми їх теж перешили, вони нові. Але треба було десь в салоні ще шукати те, що буде підтримувати цю оранжеву стрічечку. І так як цього немає в елементах, а придумувати їх, ну, об'єктивно не хочеться і псувати, цей вид не хочеться, тому зробили максимально так близько до заводу. І мені здається, мені дуже. Знаю, як вам. Ну, мені подобається. Якщо тобі подобається, ну і супер. Так, хочу сісти. Клас. Дуже приємно мені, прям дуже сильно приємно. Приємний руль. Він перешивався. Так, це Наппа. Наппа. Моя улюблена тваринка Наппа. Який м'ягесенький, офігенно. А, Наппа і знизу, так? Да? Ні, Наппа тільки зверху. У нас знизу більш екофрендлі матеріал до тварин, тому жодна тваринка не постраждала. Охайно, чисто, килимки, все, ну, от знаєш, все так, як мається. А ви ти оці килимки змінювали? Ні? Ні, ви їх відмили. Реально, просто пацани відмили? Відмили, так. Це він реально як новий оцей от. Ой, я щось знайшов. Так, давайте це, ми тут вилизуємо цю машину. Пам'ятаєш? Проблеми. Пам'ятаєш, тут пластик був зламаний. Да. Ми вже купили новий. І хлопці поставили. Я кажу, проблеми. Це опять ви стільки. Давай проблеми. У мене є до тебе питання з проблемою. Да, у тебе, от я вважаю, трошки маленька є проблема з плівкою. Оці грані. Так. От. Та ніфіга собі у мене трошки, тоді в мене нормально, в мене, ну, потім виправляли це все. Ну просто от я дивлюся і я не скажу, що це проблема. Ні, типу, воно так повинно бути. Я теж на це зразу подивився, тому що тут підрізано все правильно, все класно. Ось тут вони і обично ще ось тут видно. Ось тут і там далі затягнуто, ну немає нічого. Бач навіть тут, бач як пацани підрізали все рівнесе. А я бачу, ви на СТО тягнули. Да. Щось сталося? Да, ми трошки не розрахували, скільки в нас займе час детейлінг, ну, типу, відновлення тачки. І ми записались до пацанів по технічці. Я не пам'ятаю, що вже там, що треба було замінити чи полагодити. От. І машина була не готова, на машині не працювала гальма. І, коротше, у нас був цілий конкурс, як ми доставляємо машину до пацанів, потім вертали її назад. А ще в нас був дуже крутий план, що ми, типу, завеземо її ввечері. Чуваки зроблять і на ранок ми її заберемо. Ми привозимо, а ми забули попередити пацанів. І там Саня каже, забирати машину, я типа, мені нема куди її ставити. І коротше, ми там дуже, дуже благали його, щоб він забрав тачку в бокс, бо ще продавали зливу, а в нас не було скла в машині. Ну коротше, не можна було її закрити. Це був угар. Друзі, привіт. Ми приїхали до Андрія забрати ТТшку. Бо чого? Бо ми трошки не розрахували з другим записом до СТО. І от приїхала наша карета вже, будемо грузити ТТ-ху, в ній нема ні тормозів, нема салону. У мене є каністра. Нема ніхера.
Так, у нас в машині нема гальм, нема салону, Віктор сидить на каністрі, тому він вчепився в кермо, бо це єдина точка опори, за яку він може триматись. Здається, у нього буде кріпатура, дивіться, тріцепс, які вже передпліччя напухле. У Віктора фізкультура. Day later. Так, всім ще раз привіт, це вже наступний день. Я їду до пацанів забирати ТТ-ху знову на Евіку. Вони мали доробити те, що не доробили в перший наш захід. Подивимось, що там є, бо дзвонив Саша з СТО і сказав, що щось трошки пішло не так. Зараз будемо дізнаватися, але сподіваюся, що все непогано. Так, Саша, привіт. Привіт. Що, як у нас справи? Ну так все добре, всю механіку зібрали, підтікання все убрали. Єдине, що не підійшли датчики з головним тормозним циліндром. На цьому автомобілі, в залежності від року випуску, були два різних типи тормозних циліндрів. Є з двома датчиками, є з одним. Привезли з двома, а на машині стоїть з одним. Так, типу, це ми щось не так купили з розборки? Чи... Так. То треба... А там є модифікації, типу, різні в залежності від року, чи як це працює? Так, в залежності від року. Тобто у нас тепер... Це ви привезли з більш старого автомобіля. Ага. Системи Mark 20. Це те, що ми купили, чи... Так. Автомобілі стоїть тормозна система Mark 60. Тому воно і включається. Програмі малюють два датчика. Бач, два. Ага. А по факту на машині стоїть один. Виглядає як загадка. По факту стоїть один. Це датчик давлення, це той, який нам треба замінити. Uh-huh. Чи бачиш, він написано один стоїть. У нас тормозний циліндр, тут, к сожалению, ну так, тобі, я тобі так не покажу, який у нас тут стоїть. Тут треба дивитися, тому що це я такий бачу по октаві. Uh-huh. Але датчик у нас повинен бути один. Бач, Mark 60, один датчик. Uh-huh. Так само шукайте на її. Це треба оцей номер деталі буде скинути чуваку, да, щоб... Да. Угу. Ось ось у нас є такий ось циліндрик. Ось, бачиш, ось на ньому два датчика. Бачиш, ага, тут так. Два. А там стоїть один. Так, ну... Коротше, замовимо деталь, приїдемо, поміняємо. Саша каже, що це недовго, так що... Маємо надію, ми скоро закінчимо цю вже технічку. Забрали у пацанів ТТ-ху, їдемо до Андрія вертати на детейлінг. Але в нас евакуатор, який ми чекали дуже довго. Він якийсь спортивний і дуже важко його наздогнати. Вважаємо її на Евіку, бо Евік спортивний, їде швидко. Так, нагадуємо, що Ауді без тормозів. Віктор щось... Що ти переляканий? Це доставка прямо в студію. Клас. А так, хто не бачив, це у нас дверна ручка зараз така. Ще не все подивились. Трошки є один нюанс. Коли машина вже була вся от гарна, ми ж її бачили вже з Віктором, вона була вся з перешитим салоном, вся гарна. Але один нюанс створював і показував її Вік. Це отут був весь подертий, облізший софт-тач пластик. Потім Андрій його зняв і пофарбував. І дивіться, зараз воно виглядає як нове. От можеш подивитись у себе? Чувак, у мене там його нема. Там просто, знаєш, він подертий, знаєш, так, як будто там миші шкрябали отак. Да, але от в таких, саме в таких деталях ти бачиш, як машина перетворюється на майже нову, майже те, як воно було з заводу. Дивись, що ще мені сказали, це карти. Вони тепер м'якенькі, тобто ти можеш покласти собі в локіточок, і тобі воно м'якенько і класно.
І ще що мені сказали. Дивись, у нас тут є така штука, де тут шухлядка. І вона була зламана. Вона не працювала. Тепер вона у нас працює, вона у нас красивий. А ви пластик фарбували? Ні, ми пластик не фарбували, ми купили з розборки цілком всю цю панель. Ну я пам'ятаю, вона просто виглядала в рази 10 гірше, прям. Андрій відмив. Андрій, що це в тебе я, за золоті зовсім, руки, я, а? Не зовсім я, наші хлопці, детейлери, які працюють, яких дуже головна гарна практика в цій сфері. Дай потримати твою руку. Дай. Яку саме? Яку? Котра фарбувала і мила. Фарбувала. Я, може, трошки сили собі заберу цієї. Зараз, друзі, коли ми вже розглядаємо детально цю машину і бачимо, наскільки якісно була зроблена робота, хочемо зробити приємно пацанам і всій детейлінг-студії. І сказати дякую вам всім. Дякую вам всім, і якщо у вас будуть питання, ви також захочете собі зробити плівку, щось перетягнути, щось поміняти, хочете просто додати красок своїй тачці, звертайтесь до цієї студії. Студія називається DL7. Якщо у вас будуть окремо, можливо, якісь запитання, ми залишимо ще додатково інстаграм Андрія, тому що він шарить в цьому, і він може дати якісну консультацію. Багажник, відкрити багажник. Щось робили в багажнику? Робив. Навели порядок. Не тільки. До речі, не тільки. А що? Цікавий момент, тому що Вітя замовляв, здається, правий поворотник на цей автомобіль. А він був не оригінальний. І ми так, поки там працювали з багажником, помітили, що не вистачає підсвітки. Ми забрали старенький поворотник. Як він смачно пахне, чуваки. Ох. Ти не стрибай в нього. Ні, я не стрибай. Я бачу, ти готуєшся стрибати, чувак. Я повинен це зробити. Ні. Вийди звідси. Наскільки він приємно м'якенький, як наскільки класно. Звісно, ящиків тут лізе, я вже порахував, два. Але, блін, класно, що запарились. Ну, по-перше, його почистили, що ви зробили світло. Світло потрібно. Ну, реально, це зручно, коли ти ввечері щось складеш. Оце все. Щось робили з ним, бо воно таке чистеньке, просто чистило, так? Все, я влажу. Подивилися на цю машинку в студії, тепер їдемо кататися. Горять очі, Сань, реально, горять від цієї машини. Мені підходить? Ідеально. Що, береш собі? Це кайф, пацани. Я скажу, що коли ми її вигнали з гаражу, як вона налилась зразу кольором, ну просто, наскільки насищений кольор. Ти дивишся на цю машину, коли їдеш поряд, вона привертає увагу, ну неймовірно, всі тупо її розглядають. Я просто бачив, і люди просто їдуть. Не знаєш, буває рівень такий, подивитися в сторону, подивитися отак, і подивитися, коли шия просто отак розвертається на 360 градусів. Дуже дивились на вас, пацани, поки ми їхали. Та й я сам дивився, поки підзнімався все діло, тупо дивлюсь, і яка сочна картинка. Але класно, що два кольори, тобто це не розмальов. Три. Ну, ти маєш на увазі бачок сірий? Ну, так. Да. Ну, диски сірі, гальма сірі, бачок сірий. Як дісочки виглядають? Офігенно. Ви ще побачите, як це відео, тому що там прям видно, як вони в іншу сторону так повільно починають крутитися. Так, поглядом ти цього не бачиш, а відео, от ви якраз таки це побачили. Диски, графіт, респект, пацани. Це дуже класне рішення було. День мені топ. Подобається, як в тебе лице оранжеве від машини. Да? Да, воно прям блікує тобі в лице, у тебе лице оранжеве таке. Я хочу взяти її покататися, але не можу. Ви спитаєте, чому? Тому що ще є проблемки, з якими треба щось робити. Наприклад, такі як тормоза. Тобто зараз ми їхали на машині і дуже погано працюють гальма. І що будемо робити, пацани? Прокачувати гальму. А що з ними? Ну що, пацани ж не мали супорта, міняли повністю. Супорта розбирали, ставили ремкомплекти і прокачували їх на детейлінгу, на сервісі.
Ось, і треба просто прокачати пальму. Тим більше, що нам треба замінити цей головний тормозний циліндр, бо у нас там є проблемка, що один з датчиків не працює. Ми купили його в зборі, ми його поміняємо, і все буде добре. Тобто треба заїхати на сервіс ще пару днів, і ми її зробимо. Плюс у нас є помилка по датчику рівня масла, треба його теж зробити. Так, наступне питання таке. По проблемам ясно. Що в наступній серії люди вже мають це побачити? Це стейджі будуть, скоріш за все? Ну, я думаю, що так. Ну, якщо нічого не вилізе, не відстрелить, то ну, плануємо, да, плануємо її пришвидшувати, будемо заміряти. А може заміряємо сьогодні і спитаємо? 0-100? Ні, пацан, давайте зробимо гальма і вже будемо тоді заміряти, заміряти 0-100. Заміряю безпечно. Що? Да, правильно я кажу? Не, ну, давай так. Перше, що потрібно в тебе працювати, от, пофіг, що в тебе зломано все, але повинно працювати гальма. Серйозно. Так, да, пацани, робимо гальма, потім заміряємо, скільки вона їде, 0-100, ваші ставки, ваші ставки, ваші ставки. Напишіть в коментарях, скільки машина до стейджа приблизно, як ви думаєте, їде. Я думаю, десь 8. Ти ображаєш, серйозно. Ну, ти ображаєш. Пацани. Давай 6,5. Ти кажеш 6,5. Я кажу 8. Ти скажеш? Я думаю, що десь 7,3-7,5. Ти кажеш? Я думаю, десь до 7, 6,5, 6,7 десь так. А ви скільки кажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях, ми це все діло заміряємо і вам покажемо. І ви виграєте і будете так тішитися і так таке. Я знав. Ну це ж прикольно. Друзі, я хочу від себе подякувати всім, хто долучився до цієї машини, до цього проєкту грошима. Тут величезний список людей, це дуже класні люди. Тому що ви всі думаєте, за що ж воно все робиться? Бабла в цю машину вже вбухалося дуже-дуже багато. Ми знімемо окреме відео, де будемо просто відповідати на ваші запитання. Ми їх збираємо. Ви пишете в коментарях, цікавитесь, чому вирішили поклеїти плівку, а не пофарбувати. Чому те? Ми просто збираємо їх, ці коментарі цікаві, і потім запишемо відповіді. Це буде обов'язково. Ще раз дякую всім, хто долучився грошима. І ще раз список, пожалуйста, Богдан, покажи цей чудових людей. Ви долучаєтесь до проєкту донатом. Нагадую, це всього-навсього 300 гривень. Сань, скажи, скільки бабла вже було? На відновлення чи? Ну, от на даний час, без стейджів, без нічого, на той сам. 6 тисяч ми вклали вже в неї поверх. 6 тисяч доларів? Да. Це зверх того, що ми ну, витратили на саму машину. Але, блін, багато за що Андрій не взяв гроші, він і деякі роботи він зробив за свій рахунок. Він сказав, що я теж вкидаюсь в цей проект, бо типу, мені цікаво, ви робите гарну справу. І тому тут, скажімо так, якщо люди з вулиці будуть таке робити, це може бути дорожче. Я не знаю наскільки, бо у нас ну, не всі роботи виконані за ту ну, за ринкову суму. Головне, робіть добрі справи просто. За добрі справи вам повернеться. Я сподіваюся. Ми сподіваємося дуже сильно. Все. Пока. Пока. До побачення. Пока.